Під час повномасштабного вторгнення на війну Олександр Коршаков пішов добровольцем, розповідає староста села, звідки родом загиблий, Валентина Базилюк, яка прийшла віддати останню шану загиблому воїну. Дуже шкода, що знала мало, тому що вони в основному проживали в місті, а родом села Черепківки, нашого Олешинського старостату. Батьки дуже гідні, достойні, виховали свого сина. Великого патріота. Він дуже любив Україну найбільше і присвятив своє життя вихованню сина, любові також, передав той патріотизм, той дух. За словами старости села, батько загиблого Олександра родом з Росії. Мама українка, батько сам з Санкт-Петербурга, але дитина рвалася на передову. Він трошечки в нього були проблеми здоров'я, але він 3 місяці ходив до військомату, щоб його взяти. Його все відхиляли, відхиляли. Дуже просився Сашко. І наступила така мить, коли він пішов на передову. У міській ритуальній службі загиблого відспівали військові капелани. Отче наш, що є на небесах, нехай сидить сім'я твоє, нехай прийде царство твоє. Як розповіла Валентина Базилюк, Олександр загинув 1 лютого під час виконання бойових завдань у Луганській області. Поховали 43-річного Олександра Коршакова на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Суспільне новини, Хмельницький.